сьогоднішній день багато чого повернути в український футбол. Перш за все, справедливість, повагу. Ну, а дякуючи нашим Збройним силам, я перш за все хочу подякувати, а по-друге сказати, що це завдяки їм ми сьогодні тут в тому числі знаходимось. І саме завдяки, між іншим, я повинен ще сказати, що цей конгрес відбувається в день народження нашого президента, який мав мужність, сміливість зробити все можливе, щоб під час війни ці змагання в українському футболі відбувалися, наша збірна грала, хоча не мала можливості грати в нашій країні, і гостинами стала Німеччина, Словаччина, Польща, інші країни. Але це зараз виклики, які ми переживаємо усі. Я впевнений, що повернеться той час, коли ми не будемо під час сигналу тривоги, граючи без болівальників, командам бігти до бомбосховища.